Починаємо випуск із хороших новин. У попередніх випусках новин регіону ми повідомляли про крадіжки комунального майна в Івано-Франківську. Одного лічильникового злодія уже спіймали. До пошуків долучились не лише правоохоронці, а й міська влада. Подробиці знає Ліліана Хомишин. Затримано на гарячому. 29 листопада о 5 годині ранку працівниками правоохоронних органів затримано жителя Богородчанського району, який на вулиці Набережна в Івано-Франківську поцупив два електролічильники. При огляді даного громадянина було вилучені ці два електролічильника, так само рукавиці, викрутка, кусачки та плоскогубці. Громадянин свою вину у вчиненому визнав. Так само визнав ще крадіжку 11 лічильників. Як зауважив міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус, викрадені прилади збувають на так званому п'яному базарі міста. Все збувається там. В тому числі, що стосується вузлів, які вирізують з підвалів по лінії теплокомуненерго. Це 100% інформація. Бо в іншому випадку вони просто б здавали то все на металобрухт. Лічильники, ви знаєте, де продавали. Саме там. Людина з села приїхала, за півціни купила, ти поїхала. І все рівно. Наразі на затриманого відкрито кримінальне провадження. За словами міського голови, це стане наукою для решти охочих нагріти руки на комунальному майні. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал «Раї».